Останніх декілька місяців звучить така фраза: давайте перестанемо фінансувати армію, тому що там все розкрадають. Ну, знаєте, це можуть говорити або агенти впливу Кремля, або люди, які ні разу не були, наприклад, в армії в 2014 році і в 2017 році. Що цікаво, коли ми зібрали 20 камери, 30 депутатів по фактам корупції в армії, знаєте, яке саме гостре питання було від одного із депутатів цієї фракції? Чому наші бронетанкові заводи шиють погану форму для солдатів? Це. Оце саме резонансне питання було. Так, у нас є корупція в армії, ми її виявляємо, боремося. Але слухати те, що ми повинні зменшити бюджет Міноборони, тому що так Путіну хочеться і так дуже гарно звучить, це державна зрада як мінімум. В зв'язку з цим я прошу звернути увагу ще на один момент. У минулому році оці так називаємо борці з корупцією за хабарі, отримані в Онищенків, Курченків, провели закон про спецконфіскацію. Ми не виповнили програму підвищення обороноздатності минулого року. В цьому році ми були змушені скористуватися не дуже зручним для держави інструментом державних гарантій, і зараз наші оборонні заводи фінансуються під державні гарантії державними банками.